Сьогодні підписано ряд проєктів про підтримку інфраструктурних об'єктів в Україні. Дуже добре, що сьогодні Укрзалізниця виконує ті державні потреби і державні замовлення, що є такою основною артерією пересування, особливо в час на початках війни. Якщо ми говоримо про сполучення за кордоном, то це є насправді досить зручне сполучення, яким сьогодні скористалися без перебільшення в час війни навіть більше 10 мільйонів українців, які будь-яким чином користувалися потягом для того, щоб або перетнути кордон, або навіть повернутися назад до України. У нас навіть були відрядження, ми скористалися залізницею, це дуже швидко і дуже компактно. Єдине, що справді недостатньо ще кількість потягів, особливо ми говоримо про нашу сусідку Польщу. Але ми розглядаємо не тільки пасажирський потік, а власне вантажне перевезення. Тому що ми сьогодні розуміємо, що оскільки через море вантажні перевезення є досить обмежені, і певні зернові коридори працюють, і дуже часто потрібно їх поновлювати в домовленостях, то залізничні перевезення будуть дуже критично важливими. І саме такий хаб, який би дозволив зупинитися залізниці, наприклад, у Польщі, перевантажити наші товари і повернутися. І це вже таке, знаєте, насправді дуже близьке майбутнє, на яке ми сподіваємося, на яке ми очікуємо найближчим часом. І ви знаєте, що зараз дуже багато проєктів спрямовані на цифровізацію, на покращення інфраструктурних об'єктів, не тільки по відбудові там житла, яке вже найближчим часом почнеться, але, власне, і по послугах Укрзалізниці. Я вам скажу, навіть по сервісі, ми, українці, які вже маємо можливість користуватися електронними сервісами придбання квитків, певними послугами в Укрзалізниці, єдине, чого би нам зараз хотілося, це, звичайно, трішечки покращити саму якість всередині потягів. Але якщо ми говоримо про придбання квитків, про певну сферу обслуговування, то якість дуже висока. Але очікуємо на кошти для того, щоб поновити внутрішньо наші нові вагони. Це нові матраси, це нова інфраструктура всередині для того, щоб пересування було більш комфортніше. Ну і ніхто з країн не може похвалитися, що їхньою залізницею курсували світові лідери, такі як президент Сполучених Штатів, прем'єр Британії та інші, які скористалися послугами нашої залізниці.